Зранку 70-річна Ніна Федорівна, як завжди, прийшла скупитися на ринок. А ну наскільки оце тут завоже? І от і тиріла від цін. 49,20. Ой, ну а що ж, два борща треба. Бідкається від щойно отриманої пенсії, вже майже нічого не лишилося. Це ж іздівательство з людей. Ось осталося 300 гривень із пенсії. 300 гривень. За овочі тут сьогодні правлять космічні ціни. Цибуля по 32, капуста по 30, а морква по 17 гривень за кілограм. Ранкові клієнтки міркують, чому так дорого. З праздниками завжди. Завжди. Єврейська Пасха. Ви що, не знаєте, ребята? І вербна неділя. Та, ви що? Треба дешевити, а воно все дорожає. У продавців своя версія. Лука не фатка, виходить. Того року лук був. Ціна по 2 рублі, нікому не треба був. І буває таке, виходить, що раз в 5 років не врожай на цибулю ще. Газ подорожав, услові, вода подорожала, і вирощувати дуже тяжко зараз. У супермаркетах ситуація трохи краща. Тут дешевші морква, картопля та капуста. Натомість вартість цибулі б'є рекорди. Банан Коста-Ріка – 31,99. Апельсин Єгипет – 24,99. Капуста та цибуля українські – 28 та майже 34 гривні. Днями такі ціни шокували людей. Неприємним сюрпризом здорожчання стало і для працівників магазину. Кажуть, цибуля менш ніж за добу зросла в ціні аж на 10 гривень. Я вчора працювала на касі, ціна на цибулю була десь до 23 гривень. Звищення зрост ціни на цибулю – це було сьогодні вночі. Ринкові аналітики пояснюють, передумови для здорожчання виникли ще всередині минулого року. Тоді овочів з так званого борщового набору вродило на 10% менше, ніж зазвичай. І все б нічого, якщо б якість зібраного врожаю не була катастрофічно низькою. По-перше, фермери не завжди використовували якісний насінневий матеріал і якісні засоби захисту рослин. І, по-друге, погодні умови. У результаті виробники зібрали не ту продукцію, що можна зберігати до квітня, як сьогодні. Вперше в історії незалежної України ще з осені виробники почали шукати імпортну цибулю. Вибір зупинили на Казахстані та Азербайджані. Переважно її ми зараз і бачимо на прилавках. Врожай капусти був трохи кращий, та її переважно розпродали за кордон. Тепер бідкаємося. Врожай в наших країнах-постачальниках також не безмежний. Казахстан вже не може запропонувати тих партій, що ми хочемо придбати. Як результат, маємо скорочення пропозиції на ринку, стабільний попит на продукцію і, як результат, стрімкий зріст ціни. Експерт заспокоює, незабаром до нас приїде імпортна цибуля, тому вже за тиждень гуртові ціни впадуть. Скільки триматимуться роздрібні в супермаркетах та на ринках – невідомо. Все залежить від запасів продуктів, придбаних за високими цінами. Поки ж дніпряни змушені міркувати, як зекономити. Беремо зараз по дві луковиці, варимо супи, тому що капуста дорогая. Приспосабливаємося вже. Куди далі, не знаю. Владислав Авдієнко, Олег Одринський, Роман Харченко. Новини 11 каналу.